Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. На одній зі стоянок Миколаєва згорів автомобіль. У Миколаєві почали прибирати сміття, рознесене штормовим вітром вздовж Очаківської траси і поблизу мікрорайону Велика Корениха. У Миколаєві триває виставка фіалок та кактусів. Сьомого березня близько 5-ї ранку згорів автомобіль Hyundai на одній зі стоянок по вулиці Китобоїв в Інгульському районі міста Миколаєва. Про це розповів речник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Артем Вагін. Пожежні 4-ї державної рятувальної частини разом з оперативно-координаційним центром прибули на місце і було встановлено, що у Hyundai Santa Fe було займання виникло в передній частині в районі моторного відсіку, і вогонь встиг перекинутися на сусідній автомобіль Mercedes. Наші співробітники подали генератор пінне середньої кратності і за допомогою піни загасили пожежу на площі 10 метрів квадратних о 5:00 14 хвилин. Через інтенсивне теплове випромінювання постраждали поруч стоячі автомобілі Mercedes та Chevrolet. Всього було задіяно 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Причина виникнення займання наразі встановлюється. Пакети з дерев, пляшки, пластик. Вздовж Очаківської траси і поблизу мікрорайону Велика Корениха прибирали сміття місцеві жителі, волонтери та працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс», яке 24 лютого рознесло шквальним вітром. Анна Кондратьєва навчається в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Анна Кондратьєва каже, раніше брала участь у подібних екозаходах. Кому ж потрібно це робити? Я бачу тут небагато бажаючих, а нам не тяжко. Якщо казати про мене і мою подругу, то ми прибрали 5 пакетів великих зі сміттям. А якщо за всіх, то напевно пакетів 15 буде. Крім пакетів, багато чого. І пляшки, і скляні, і також пластикові, ну і обгортки з-під цукерок. Розумієте, все, що ми у биту вживаємо та потім викидаємо у звичайний смітник. Олександра Мостовик працює у комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс». Жінка говорить, протягом 2 годин роботи разом з колегою назбирала 6 пакетів на 200 літрів зі сміття. Великі труднощі саме з пакетами, і ми стикнулися з тим, що дійсно пакети – це велика проблема. І їх дуже важко знімати з дерев, дерева високі, тобто на рівень свого росту ми достаємо. Вище ми не можемо достати, вони дуже важко знімаються. Нас забезпечили рукавицями, забезпечили палицями з насадками металевими, тобто для того, щоб нам було проще збирати пакети або бумажки, але руками в рукавицях ми збираємо все вручну. Директор комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Андрій Вецало говорить, 7 березня планують назбирати 50 пакетів на 200 літрів зі сміття. Ми використовуємо всі пакети, їх наповнюваність потім завантажимо на техніку. Техніка відвезе їх на полігон для подальшого поховання, пересипання землею, тому поки не виробимо пакети, то працюємо. В основному студенти і люди, які працюють в будній день, важко. У кожного є своя робота, навчання, тобто будемо планувати на якісь з вихідних. Будемо ще запрошувати в Фейсбуці, інтернеті, тому що обіцяли приїхати Greenpeace Одеський, але, на жаль, у них щось не вийшло, хоча деякі люди небайдужі збиралися. Всі, хто є, то є. Андрій Вецело говорить, у прибиранні сміття взяли участь близько 50 людей. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. У муніципальній виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв триває виставка фіалок та кактусів. Виставка традиційна, щорічно її організовує Миколаївський клуб «Південна фіалка» напередодні Міжнародного жіночого дня, який відзначають 8 березня. Анна Шломова на виставку прийшла з сім'єю. Розповідає, в її родині квіти люблять і навіть мають свою невелику колекцію. В основному орхідеї у нас. Ось мама любить фіалки. У мами багато квітів, у неї приватний будинок і є можливість. У мене менше квітів. Мені більше подобаються міні-міді-фіалки. Я не дуже люблю, коли багато зелені і маленькі квіти. У міді-квітів все гармонійно – і листочки, і квіточки.
На виставці представлено близько 200 стандартних розмірів фіалок та близько 150 мініатюрних. Вперше на виставці сорти фіалки із квітами тюльпанів, рудий кіт, пангея. Ми проводимо майстер-класи з вирощування за цими квітами, розказуємо, як, які помилки люди питають, вони роблять, то ми розповідаємо, що робити, як зробити правильно. Фіалки розмножуються листочком, листовим таким черночком. Можна взяти один листочок, поставити в водичку або посадити одразу в ґрунт. І десь приблизно за 9-10 місяців виросте кущик, який вже заквітне. Дуже такі квіти, які не привабливі в особливому якомусь там засобах уходу, поставили собі на віконечко, тільки не на пряме сонечко. Поливаємо, не забуваємо, щоб воно не засохло. Раз на рік пересадили, і воно буде квітнути десь 10 місяців на рік. Разом із своїми вихованцями на виставку прийшла художниця Інна Савенко. Говорить, квіти надихають на мистецтво. Це такі весняні квіти, які саме сьогодні надихають нас на створення нових картин, нових полотен. І тут таке розмаїття фіалок. Дуже захоплені і знайшли для себе дуже багато матеріалу, який ми можемо використати у створенні нових робіт. Аліна Щербина на виставці показує свою колекцію кактусів і сукулентів. Серед них є сорти, які вперше на виставці. Це адраміскус і ечеверія. Здесь от 100 до 200 сортов. Тут від 100 до 200 сортів кактусів і сукулентів. У мене вдома колекція нараховує 2-3 тисячі різних сортів кактусів і сукулентів, які знаходяться в теплиці. За сукулентами і кактусами легко доглядати. Потреба в сонці і все. Поливання невибагливі. Якщо десь поїхав і не поливаєш квіти, то більшість з них гине. А ось кактуси і сукуленти, вони добре приносять відсутність вологи, тому що вони накопичують собі вологу і потім вони цю вологу використовують. Виставка триватиме до 17 години 8 березня. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Друга поспіль перемога Миколаєва в останніх 4 іграх. У Миколаївському спорткомплексі «Надія» муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» приймав Запоріжжя. Стартовий відрізок 2-4 на користь гостей, які грали у зеленій формі. Втім, господарі завдяки киткам згори Антона Давидюка та Квентіна Петерсона з дальньої дистанції вийшли вперед 7-4. Запоріжці ближче до кінця зустрічі отримали 5-очкову перевагу 18-23. Першу 10-хвилинку запоріжці закінчили з перевагою в 1 очко 26-27. Другу чверть краще розпочали Корабели 36-31. Гості у середині другої чверті вийшли вперед 38-40. Також гравець Запоріжжя Брендон Рендольф заблокував кидок Олексія Онуфрієва. Запоріжці розтягували оборону Корабелів та виходили на вільні китки 44-47. Гості на велику перерву пішли з перевагою 46-47. Старт третьої чверті залишилося за запоріжцями 50-55. Гравець Корабелів Олексій Адедіран заблокував кидок Брендона Рендольфа. За 2 хвилини до кінця третьої десятихвилинки Квентін Петерсон з дальньої дистанції зрівняв рахунок 68-68. Гості закінчили третю чверть з 4-очковою перевагою 68-72. В останню десятихвилинку господарі паркету вийшли вперед 75-74. Квентін Петерсон виділявся у цій чверті, тричі влучив з дальньої дистанції 83-76. Гості почали скорочувати своє відставання, але господарі втримали перевагу у 7 очок. У підсумку 95-88 – це 8-ма перемога з 26 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу у обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Запоріжжі – Брендон Рендольф – 20 очок і 5 результативних передач. У Корабелів – Квентін Петерсон – 38 пунктів, 6 підбирань та 5 результативних передач. Запоріжжя тепер на 8-й позиції. В активі команди Валерія Плеханова 8 перемог у 26 матчах. МБК Миколаїв – 7-й. Наступну гру МБК Миколаїв проведе 26 березня на виїзді проти харківських Соколів. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.